добре, я інакше. Щоб мені... Я просто переживаю чогось. Чого переживаю? Не знаю. Обичні фотосесії. Так, у нас у мене немає. Немає? Зразу фотошоп. Так, парень, як я дітну. Ви ж от сума птіць. Бо тут у мене тут немає, просто не чую. Вона просто так от вона дружає. Візьміть рухомість. Ну, как би, дай мені зробити. Там от висунули просто как би з тим фітілем, да? Вона так. Сейчас я пробую вот такие. Я полетів з тобою в небо, повернути час назад, і сказав, радість, позитив, емоції, енергії, відбувського тепла. Я ціную кожен день з тобою і хочу, щоб у нас таке змушення було дуже-дуже багато. Настя, я тебе кохаю всім серцем. Вийдеш на мене, знаєш?